Коротка репліка, чому сталася з підготовка з коронавірусом. По-перше, тому що фактично було непрацююча епідеміологічна служба, яку ліквідували за часів Петра Порошенка. Маніпуляція. Не тільки Україна, а й увесь світ не був готовий до пандемії. Функції епідеміологічної служби виконують Центр громадського здоров'я та Міністерство охорони здоров'я, а лабораторії санепідемслужби працюють і зараз. Так це і було предусмотрено. Ось другий етап – це закрити туберкульозні диспансери, психбольниці і людей відправити на вулицю. Неправда. Другий етап медичної реформи не передбачав закриття психіатричних лікарень та протитуберкульозних диспансерів. Натомість тубдиспансери будуть об'єднувати у спеціалізовані регіональні медичні центри. Цей вірус зроблений штучно. Це заявляють багато вчених. Неправда. Навпаки, вчені та Всесвітня організація охорони здоров'я наголошують, що коронавірус є наслідком природної мутації, а не виведений штучно. Він перейшов на людей від тварин.